військових і так далі, тої чи іншої політичної сили. Ну і на завершення питання, яке стосується української діаспори. Важко сьогодні переоцінити її роль в історії України, але, мабуть, ще важче в історії сучасної України, тому що присутність сьогодні ось такої кількості людей тут, в Чикаго, так, де є українські інституції, українські, скажімо, кредитні установи, як самопоміч, кредитівка самопоміч, величезна кількість українських шкіл, танцювальних ансамблів, маса організацій громадських, юнацьких організацій. Тобто, якимось чином це треба сьогодні перенести, сфокусувати на Україну, де я знаю, немає цього, або є надзвичайно в мізерній кількості. Яким чином, ось, знаєте, поєднати цей ланцюжок і все-таки донести до України цю любов до неї з діаспори на саму рідну землю? Угу. Ну, справді, в Чикаго я об'їхав дуже багато наших громад по Америці і в Канаді. І буду скоро їхати відвідувати Австралію, але я найбільш вражений поза Канадою, очевидно, громадою в Чикаго. Бо тут є справді все супер зорганізовано, але зв'язок з Україною і між діаспорою, він дуже дивно розвивається. Україна не створила ще таких інструментів, як, наприклад, скажімо, держава Ізраїль має, де пропонує для своїх громадян і для всіх в цілому світі закупівля облігацій, державних облігацій, щоб діаспори їхні могли інвестувати. Може, нам слід подумати про таку ідею. Але якщо сконцентруватися на нас в діаспорі, що ми можемо такого зробити? Я думаю, що крім таких подій, як сьогодні, ми мусимо більше виходити з свого гетто і включатися більше в політичне життя тих країн, де ми знаходимося. Наприклад, в тій же Америці, і тут Чикаго знову є дуже гарний приклад, де демократичні партії є активні і мають дуже сильний вплив окремі особи нашої української громади тут в Чикаго. І вони мають реальний вплив на процеси, і вони можуть впливати на рішення, які будуть приймати адміністрації, чи то демократична, чи республіканська. І таким чином можна більше справді допомогти Україні, бо знову можна робити так званий напад з двох боків, якщо треба щось зробити, що і діаспора українська піднімає питання, і держава українська піднімає питання. Якщо з обох боків є той самий так званий меседж, то саме повідомлення, ці самі прохання передаються, тоді це дуже легко для адміністрації того ж Обами приймати рішення, якщо його офіційний Київ і, скажімо, і громада в Чикаго питають за одне і те саме. Тоді це, я думаю, формула на найшвидший успіх. Ну і, звичайно, молодь, правда? Молодь, яка повинна бути насамперед освіченою, з відкритим бажанням їхати в світ з добрим серцем, з бажанням вчитися, запозичувати найкраще за кордоном і приносити його до України. Так. Я сьогодні говорив це в Чикаго, я повторюю на всіх зустрічах, що молодь, особливо та, що знає українську мову, знає і другі мови, щоб вона їздила в Україну, щоб вона, і щоб, мабуть, створення більших програм обміну, щоб молоді люди з України могли приїхати тут до Америки і подивитися, як можна жити, як люди можуть жити, якщо правильно зорганізоване життя, якщо правильно поставлені стосунки між владою і народом, не те, що в Україні зараз. І так само, щоб люди з Чикаго, молоді українці, їхали чи поверталися в Україну, чи якщо тут народилися, їхали і там знайшли чи то для себе особисте щастя, чи збагачили на особистому рівні з міжнародним досвідом, що навіть зробить людину, якщо абстрагуватися із суто меркантильних причин, людина, яка має міжнародний досвід на своєму CV чи на резюме, коли подається на роботу, роботодавець буде цінити це. І тут можна і приносити користь Україні, і особисто для себе в професійному плані. Ну і на завершення, як ви думаєте, справа вашого діда вже завершена? Ви знаєте, я думаю, що ні. І я це говорив на багатьох зустрічах, і це питання ставлять. І я думаю, що справа діда, і він як символ цілого покоління, яке дало відсіч і
і нацистській Німеччині, і евентуально їхня пожертва дозволила, щоб Україна стала незалежною, проголосила в 91-му, що найкраще буде, коли Україна і українці будуть так довго жити, як в Європі, коли буде якість життя на тому самому рівні, як ми з вами тут маємо в Канаді чи в Америці, коли люди будуть себе цілковито свобідно почувати і зможуть себе реалізувати себе як українці, і не почуватися як другим сортом, а почуватися як господарі власній державі, тоді це буде справа, завершений один етап. Але тоді треба цю славу українську донести цілому світові, але треба слід запам'ятати, що наш націоналізм український, він ніколи не був імперіалістичний, загарбницький, шовіністичний стосовно других націй. Ми ніколи не йшли на похід, щоб чужі землі завоювати. Але ми можемо світові показати, як може спрацьовувати держава, яка називається Україна, де може і бути багато етнічних груп і багато різних віровизнань, але де всі поважають все, що є українське, і де панує справжній мир і справжня злагода. Ну що ж, сподіваємося, що поступи ми побачимо вже на наступний рік, на 19-ту річницю незалежності. Дякую дуже вам, слава Україні! Героям слава, дякую вам. Всього найкращого.